новини на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас. І далі говоримо тільки про найважливіше і тільки про найцікавіше. І ми продовжуємо відтворювати хроніку доленосних для Криму подій 2014 року. 2 березня. До сумнозвісного референдуму лишаються 2 тижні. Так звані вічливі люди в балаклавах і зі зброєю одну за одною захоплюють українські військові частини. Представник президента у Криму Сергій Куніцин під вигуки «Ганьба» намагається втекти з Сімферополя, а командувач Військово-морських сил України Денис Березовський зраджує присязі і переходить на бік окупаційної влади. То яким був цей день 4 роки тому? Далі без коментарів. Я, Березовский Денис Валентинович, присягаю на верность жителям Автономной Республики Крым, города-героя Севастополя. Клянусь строго выполнять приказы Верховного Главнокомандующего. Слухання у так званій справі 26 лютого у ці хвилини має розпочатися у підконтрольному окупантам Центральному районному суді Сімферополя. Його перенесли з вівторка 27 лютого. Тоді на суд через зайнятість в іншій справі не міг з'явитися один з адвокатів. На лаві підсудних Мустафа Дегерменджі, Алі Асанов, Арсен Юнусов, Ескендер Кантеміров та Ескендер Емівалієв. Їх усіх окупанти звинувачують у причетності до сутичок під Верховною Радою Криму 26 лютого 2014 року. Тоді понад 10 тисяч кримських татар вийшли на мітинг, аби підтримати територіальну цілісність України. Завтра на процессе по так называемому делу 26 февраля состоится, прокурор продолжит оглашать материалы уголовного дела, которые он не смог огласить по непонятным причинам. И я думаю, после этого, если у стороны защиты не будет никаких больше ходатайств, мы перейдем уже к прениям. А ще, знову ж таки, сьогодні перед окупаційним судом у Сімферополі знову постане Бахчисарайська четвірка. Підконтрольні Кремлю прокурори хочуть обмежити обвинуваченим та їхньому захисту час для ознайомлення з матеріалами справи про так званий тероризм. Її фігурантів Ремзі Маметова, Енвера Мамутова, Рустема Ебільтарова та Зеврія Псеїтова окупанти вже майже 2 роки тримають у СІЗО за звинуваченнями у причетності до організації Хізбут Тахрір. І, як підозрюють адвокати та родичі Бахчисарайської четвірки, російська ФСБ
ФСБ хоче якомога швидше етапувати затриманих кримців до Ростова-на-Дону. Видимо, сотрудникам ФСБ хочется уже пораньше закончить это все дело, а именно рассмотрение материалов, то они хотят ограничить это время. Такого случая еще не было, чтобы были подобные суды именно по ограничению времени изучения. В апреле месяце подходит срок, вот последнее избрание меры пресечения. Это последний суд, который будет проходить здесь, и их будут, скорее всего, уже отправлять в Ростов. А тим часом російський правозахисний центр «Меморіал» визнав політв'язнями фігурантів іншої, так званої Ялтинської справи про тероризм Мусліма Алієва, Енвера Бекірова, Вадима Сірука, Еміра Усеїна Куку, Рефата Алімова і Арсена Джепарова. Окупаційні силовики звинувачують у причетності до організації Хізбут Тахрір, яка в Росії визнана терористичною та заборонена. Нині чоловіків судять у Ростові за надуманими звинуваченнями. В правозахисному центрі «Меморіал» заявили, усе, що закидають політв'язням, безпідставно, бо ж підсудні не тільки не займалися терористичною діяльністю, а й взагалі не чинили жодних суспільно небезпечних дій. Ялтинська справа – частина репресивної кампанії, розгорнутої російськими силовиками на окупованому півострові. Ми вимагаємо негайно звільнити Мусліма Алієва, Енвера Бекірова, Вадима Сирука, Еміру Усеїна Куку, Рефата Алімова і Арсена Джепарова. Пентагон не здивований заявами Путіна про ядерну зброю. У Міністерстві оборони США на завуальовані погрози Кремля теж відповіли непрозорим натяком. Мовляв, американська армія повністю підготовлена. Напередодні під час виступу перед федеральними зборами Путін хизувався, що в Росії є непереможна зброя – міжконтинентальна балістична ракета, яка нібито може завдати удару по Сполучених Штатах. Кремлівський очільник навіть відео демонстрував. Щоправда, блогери одразу ж впізнали в ньому анімацію з фільму російського каналу ще 2007 року. Ми не здивовані такими заявами Росії. Американський народ може бути спокійним, тому що ми повністю підготовлені. І на тлі зростання загроз з боку Росії у Сенаті США поновила роботу спостережна група НАТО. Вона не працювала останні 10 років. Напередодні сенатори заслухали звіти про стан співробітництва США з Альянсом та існуючі загрози для західних демократій. Сенатори визнають, на тлі російської активності, в першу чергу в Україні, дії військового альянсу – один з елементів глобальної безпеки. Сполучені Штати мають брати на себе відповідальність за безпеку у світі. При цьому в Сенаті не виключають приєднання до НАТО й України і обіцяють всіляко сприяти у цьому прагненні. Мы снова видим насущную необходимость в ее существовании из-за угроз, стоящих перед НАТО и западными демократиями. Мы видели дестабилизирующие кибератаки в Эстонии, захват России территории в Грузии, аннексию Крыма и продолжающееся насилие на украинском Донбассе. Ни Соединенные Штаты, ни Европа не в состоянии сегодня самостоятельно решить ни один существенный вызов в мире. Наше единство – это стратегическая необходимость. Джавеліни для України. Держдеп США схвалив продаж Києву протитанкових ракетних комплексів на суму $47 мільйонів. Про це йдеться у заяві Пентагону. Там переконані, джавеліни допоможуть Україні захистити свій суверенітет і територіальну цілісність, а тому готові виконати запит України придбати у США 210 ракет і 37 пускових установок. В угоду американці включають не лише транспортування джавелінів, але й навчання і технічну допомогу. Утриматися від поїздок через адміністративний кордон з анексованим Кримом, якщо є така змога, радить Державна прикордонна служба України. А усе через негоду. Пункти пропуску працюють у штатному режимі. Утім, через те, що дістатися до них можна лише автомобілем чи пішки, це може бути небезпечним для подорожуючих. Південь Херсонської області накрив сніг та сильний вітер, і як наслідок на шляхах можливі перемети. І окрім того, синоптики попереджають про небезпеку сходження лавин у Криму. Останні 2 дні півострів накривали потужні снігопади, подекуди висотою снігового покриву сягала 15 сантиметрів. Нині ж прогнозують незначне потепління. Температура подекуди може сягнути 5 градусів з позначкою плюс. А в таку пору небезпечними можуть бути не лише круті схили, а й пологі від 20 градусів, якщо вони не вкриті чагарниками чи деревами. Тож в окупаційному МНС рекомендують утриматися від походів у гори.
І це поки що всі новини, які наша команда встигла підготувати до цієї години. Більше новин та подій у розвитку вже в наступних випусках. Тож, аби нічого не пропустити, залишайтеся за ТР.